Важко уявити собі тварину, пристосовану до життя на рівнині краще, ніж інь. Скількох художників та поетів надихала зовнішність отих красенів. З-під копит коней вилітає земля, в гривах їх грає вітер. І ніхто і ніщо не може зупинити або наздогнати цих тварин. Родина коней являє собою досить невелику групу тварин, найвідомішою з яких є природна кінь, одомашнена людиною ще за вікопомних часів. Згідно зоологічної систематиці, найближчими родичами коней вважаються носороги і тапіри. Тварини куди як менш прутконогі та елегантні. Головна ознака, за якою всі ці тварини об'єднані в один ряд непарнокопитних, це непарна кількість пальців на ногах. У тапірів та носорогів на задніх кінцівках їх по три. А у коней, зебр та ослів – по одному. Саме цей один палець, найбільш розвинений і добре відомий під назвою копито, і є відмітною ознакою коней. Завдяки специфічним морфологічним ознакам ці тварини відмінно пристосувалися до життя на рівнинах. Простори степів Азії борознять кулани та коні проживальського. Північноамериканські прерії ще за недавніх часів населяли мустанги, а африканські савани є батьківщиною зебр. Рівнинні простори Південної Європи ще до початку ХХ століття також населяли коні. Україна – єдина європейська держава, де дикі коні дожили до другої половини 19 століття. То були знамениті тарпани – тварини, про яких раніше писали і говорили дуже багато, а зараз майже зовсім забули. Навіть у мешканців тих місць, де ще 100 років тому тарпани гуляли собі на волі, про них не збереглося жодних спогадів. Втім, у місцях їхнього колишнього існування можна зустріти їх нащадків – здичавілих коней. І які зовні, за винятком загального для всіх коней екстер'єру, не дуже то й нагадують тарпанів. Проте ведуть такий самий спосіб життя, як і їх вимерлі родичі.